Я тебе яку красу я знайшов. Капець. Оп. Оп, ти що. Ти що, який крутий. Ще такого цього року не находив. Який красень. Прям капець. Просто бомба. Так, знайшли ми ще одного красунчика. Дивіться, який. Мосі. Красота. Тут такі заломи. Немає нічого. Думаю, йду перевірю. Йду собі такий гриб. А там такі гриби. Один. Другий. Та їх вже три нічого не було. Така собі галяв. Якщо придивитись, таких два красончика росте. Раз. І два. Сьогодні дуже гарний день. Дуже красиво. Аж перехоплює дух. І на завершення просто неймовірний гриб. Так собі піднімаєш, щоб ви бачили. Раз. Оп, оп. Оп. Ох ти що. Це просто капець. Неймовірний красень. Це грибище просто. Грибниця не підвела. Просто клас. От це просто казка. Давно не ходив я в ліс. І дивіться, що тут під смирічкою. Який красунчик. Ох ти що. Це грибище. Просто казка.